на моєму каналі, мене звуть Віола. Сьогодні у мене 3 квітня, і в цьому відео я би хотіла з вами подивитися, що ж мені вдасться навишивати за першу половину цього місяця. Ну, тобто, приблизно так буду орієнтуватися, десь знімати до 15 числа. Ну, а там вже, звичайно, як вийде. Я вишивала 1 квітня, так, вишивала цей сюжет від Dimensions, але все, що було вишито, я вже показала в минулому тижні, і тому зараз, в минулому відео, точніше, хотіла сказати, і тому зараз я вам показую, на якому я етапі буду продовжувати цю роботу. Тут у мене щось там близько 23%, мені здається, я ще поки не переставляю пяльця. Хочу трошки більше підзашити оці півники, ну, доки тут у мене є для цього місце. Ну, а потім, можливо, ми з вами зустрінемося, подивимося, як просунеться ця робота, і тоді я переставлю п'яльце, щоб дошивати до лівого кута, ну, і тоді рухатися вже вгору. Прекрасна робота, надзвичайна розробка, тому я з великим задоволенням буду цю роботу продовжувати. Що у мене ще є з розпочатого? Ну, рушник то я вишивати зараз не буду, в цьому місяці точно. Хоча все-таки я б його хотіла, у мене вишити тільки один бік, тому я хотіла б той другий бік дошити до кінця року. Тобто у мене, я католичка, тому ми вже Пасху відсвяткували 31 березня. Мені вже зараз немає сенсу кудись поспішати з тим рушником. Ну, місяць то точно я зроблю собі перерву, а то й два. І тоді повернуся до цього рушника трохи згодом. Тому в цьому місяці я його продовжувати не буду. У мене є ще розпочати набір від Жанлін, в якому вже більше 50%. Я сподіваюся, що я до нього повернуся. І коли я його візьму в роботу, то обов'язково вам покажу, з якого етапу він буде просуватися. Ну, подивимося, так, чи буде він чи ні. І що ще вчора? Вчора, як би так би мовити, майже не вишивала, але ми вчора з дітьми їздили в басейн, вони мене випросили, поки канікули. І я взяла з собою новий дорожній процес. І взяла я ось такий набір. Це у мене Амішоп, збірка Амішоп. Ось такий чудовий Санта. Як ви бачите, це мав би бути оригінальний Dimensions, але ті іграшки зняті з виробництва. Це такі гарні підвіски, ялинкові прикраси, які мають добре, не буду кав'яркати слова. Такі ніжки, якби, які дзеленчать, так, краще скажімо. Дві іграшки у мене з цієї серії вже відшиті, так само від Амішоп, і мені дуже подобається, як виходить, тому я з радістю продовжую. І у мене, ну, буквально вчора, скільки я там змогла посидіти, це ось такий початок цієї роботи. Ну, не впевнена, що я прям буду в цьому місяці багато її відшивати, тому що я вже казала, для мене, ну, дорожній – це дорожній. Тобто я його беру або куди-куди сідемо з дітьми, або в якийсь парк, може, підемо. Тому так на пластику вдома я зазвичай не вишиваю. Це хіба що там у мене вже залишається небагато і хочеться роботу завершити, тоді я вже можу сісти і доробити. Ну, подивимося, не знаю, можливо ще щось повишиваю, можливо, ні. Ну, але теж вам цей маленький новий процесик я показала. Наразі буду налягати на мій Dimensions, хочеться його ще просунути. І тоді ми з вами зустрінемося і подивимося, що ж у мене вийде. Так, дівчат, сьогодні вже 5 квітня. Показую вам свої просування по Dimensions. Ось що мені вдалося навишивати з мого останнього включення. В принципі, немало. Так, зараз ножички візьму. Як ви бачите, я повністю зашила оці дві квітки. І частково зробила бекстіч. Ну, принаймні, тут всередині, де було можливо, я зробила бек. Я хотіла зробити фон, отак от підзашивати довкола цих квіток, але бачите, тут, наприклад, ще буде одна квітка, тому тут не дуже зручно, а тут, ну, неможливо взяти так один колір і вишити тут кілька стібочків і все, і нитку знімати, це не дуже зручно, бо я хотіла зробити бекстіч по контуру оцих півників. Ну, але вже зрозуміла, що мені аж так це не вдасться. Ну, тут трошечки там вдалося, так, отут там якісь кольори, ці півхрестики я зробила, тому
Наразі я на цьому етапі зупинилася і буду таки переставляти п'яльце, тому що мені вже буде зручніше. Тут трошечки зовсім треба переставити, як бачите, у мене вже... Хіба навіть оце у мене вже не знаю. А, ну так, тут ще... ні, немає більше загорнутого. Я думала, може там ще один квадратик у мене заховався, але ні. Тобто це вже і край. То мені тут трошечки-трошечки треба змістити, так що навіть оця відшита частинка, я думаю, вона отут буде і... Картинку повністю можна буде по ширині побачити. Надзвичайна краса. Це такі кольори. Я не перестаю захоплюватися Діменшенсом. Ну і цей сюжет дається мені просто з великим задоволенням. Так, що я ще вчора? Ну я так повишивала там десь, ну, більше тисячі, там 1400, мабуть. Це в перерахуванні всього, так, і бексічу, і півхреста, і хреста. От, і потім вже зрозуміла, що тут, ну, можна було ще тут трошки позашивати, але вирішила зупинитися і взяла я від Мілхіл ось таку іграшку. Це арфа з музичної дуже всім відомої серії. У мене вишиті дві роботи, дві іграшки. У мене вишитий горн і у мене вишита скрипка. Я вишиваю на парфірованому папері, хоча, звичайно, от кольори в цьому горні, ну, вони мені не дуже подобаються, як вони на цьому папері виглядають. Але мені не хотілося робити щось інше, я не хотіла пінкіпів, мені хотілося, щоб це було саме такі маленькі, і тим більше, що в них сама цікавинка в тому, що в них є, от як в цьому горні, так, в ньому є отут вирізаний отвір. На пінкіпі цього не було. Тут на оцій скрипці тут смичок оцей нашивається окремо. Ну, скажімо так, це теж такий нюанс, який на пінкіпі би не вдалося зробити, тому що треба було б трошки перероблювати схему. А так, тут видно, що він якби позаду самої скрипки. Ну і на арфі, як ви бачите, тут буде всередині оцей великий отвір, і струни будуть прошиватися такою довгою ниточкою, і вони, відповідно, теж будуть якби на просвіт видимі. Мені це дуже сподобалося, мені цього дуже хотілося, тому я вишиваю на папері. І вчора, ось скільки я повишивала, до речі, на Нетфліксі, якщо когось цікавить, вийшов фільм «Моїсей», дуже цікавий, там три серії. Він наполовину художній, наполовину документальний, але єдине, що його немає українською. Тобто можна подивитися англійською, німецькою або польською. Ну, я польською дивилася, тому що, ну, польська для мене це... Ну, я дуже добре говорю польською, тому знаю польську. Тому мені взагалі я можу вишивати, дивитися. Тому що якщо німецька чи англійська, мені все ж таки треба більше зосереджуватися, то й субтитри включати. От, і я вчора під того Мойсея дві серії дошивала трошки ірісів, а потім ще... Ось так на цій арфі зробила всі хрестики ниточками. До речі, тут бачите, всього два червоних хрестика. От, весь інший червоний колір, оці ягідки, це вже буде бісер. Ну і що, тут треба зашити бісер, оформити. Я думаю, що я сьогодні цим займуся і потім вам покажу. Сьогодні 11 квітня і хотіла вам, дівчата, показати свої два нових придбання. Це такі тарілочки. Думаю, що всі знають ці дизайни від Лена Лью. Ось така у мене новенька тарілочка. І ще одна згори. Я її вже десь близько місяця тому купила, але тільки сьогодні повісила. Розібралася з кріпленнями. Тут у мене посередині картина, що сестра моя малювала. І це виглядає так, тому що з протилежного боку у мене теж висять тарілочки. Зараз покажу. З цього боку від шафи у мене теж дві тарілочки з цієї серії. І я теж зробила тут посередині картину від сестри, ну, щоб воно було симетрично. Тому що попередньо у мене в цьому місці замість картини висіла моя вишивка, теж така вишита тарілочка кругла. І... Ну, але тоді у мене тільки було ці дві декоративні, і тому воно так якби разом виглядало. Тепер у мене симетрично по боках від шафи такі композиції. Ну, ось так от десь це виглядає. Тут і мене, звичайно, в шафі видно. От. Ну, але ось так тепер у мене по боках від шафи симетрично висять тарілочки від Лена Лью.
чотири, їх здається, або п'ять, або шість взагалі в цій колекції. Ну, але вже мені ще дві, якби особливо нема куди вішати. У мене отак дві. І посередині теж будуть висіти оці картини. Ну, мені здається, що дуже так непогане рішення. От, таке оформлення. Так що я дуже задоволена. У мене тут в шафі, це у мене така шафа для зберігання декору. Тому що тут весь декор, що не по сезону, він стоїть в шафі. Ну, тому ось так. Ну, мені дуже подобається і я задоволена. Так, дівчатка, той самий день у мене штатив ледве-ледве тримається на скотчі, тому намагаюся на нього навіть не дихати. Він вже давно зламаний, ну це навіть не штатив, це у мене ця селфі-палка з ніжками. Ну, але думаю, якось так собі встановила і думаю, що все буде видно. Хочу швиденько пробігтися, тому що я там потрошку вишиваю, хоча теж не кожного дня, але знімати взагалі немає ніяких ні сил, ні часу. А ще й річ в тім, що я пішла в автошколу, і там треба пройти 14 занять. Вони йдуть якби в різнобій, там протягом дня є кілька занять, і вони кожного дня там, ну, змінюються, повторюються, тому ти собі, просто тобі треба вибрати цих 14 занять, хочеш хоч по 4 на день ходи. Ну, я по 4 не ходжу, поки у мене на цьому тижні був час, то я по 2 ходила. Ну, це теж так трошки складнувато, тому що німецькою. От, і я ще не настільки, я як собака іноді, все розумію сказати. Ні, ну так поговорити то я можу, але вчора навіть відповідала на запитання, тобто там треба було ситуація на дорозі, як треба вчинити, хто має перевагу в проїзді. Ну, я розказую, він каже, добре, і потім питає там мене знак, ну, тобто я вкажу, який знак має бути. І кажу, що там, ну, там треба було вибрати з ряда. І я кажу, що це трикутник, бо там інших трикутників не було. Він каже, добре, але як цей трикутник називається? Я кажу, вибачте, я німецькою не знаю. Ну, тобто, ну, такі є нюанси. Мені, звичайно, що складно. Ну, тому трохи часу, сил іде ще на ці курси. Зробила ліричний відступ, вибачте, хто не любить таких відступів. Ну, але що поробиш? Значить, що я вам хотіла показати? Я завершила оцю арфу. От, вона дуже швиденько вишилася, мені здається, з оцих трьох музичних інструментів, які у мене готові, я вам їх показувала, це скрипка, це горн, з оцих трьох арфа вишивалася найлегше, ось так тут закритий задник, дуже сподобалися ці струни, що вони так натягнуті, що тут, ну, як справжня арфа. От, дуже класно. Що ще мене здивувало так трошки в цьому наборі, а це кількість залишків. Їх реально дуже багато. Я вам зараз покажу. Я зазвичай залишки від мілхів продаю, але тут, знаєте, тут реально можна ще раз вишити цю роботу. Ну, ниточок тут багато, і тут є такі кольори, яких там зовсім потрошку. А бісер, от подивіться. Подивіться, скільки бісеру. От цей червоного тут взагалі, от зараз буду показувати. Його тут небагато на самій арфі, тобто це тільки оці ягідки. Подивіться, скільки тут ще цього червоного. Його тут реально можна ще рази три вишити, а то більше, там, мабуть, всі п'ять разів. Потім золотого бісеру мав робитися підвіз, але так як я в попередніх робила ось такий шнур, то я вже і тут зробила такий шнур золотистий. Він мені подобається, він якраз такий, що пасує до ялинки, коли вішаєш нормально. І тому, а на самій роботі оці з такого кольору золотого, тут буквально 6 або 7 бісеринок нашивалося. Тобто це все залишилося. Далі, отут в цьому пакетику сірий кольор, подивіться, сірого теж 6 бісеринок. Це оці кнопочки, мабуть, так, я не знаю, як вони правильно називаються в арфі. І подивіться, скільки тут ще на три такі арфи. У цього золотого бісеру теж тут, ну, нашивався по самій арфі. Ну, не знаю, я думаю, що вистачить. І єдине, що зеленого. Зеленого тут залишилося поменше, то, можливо, там на другий би відшив не вистачило. Але, ну, просто сам факт, так, і дуже багато ниточок, до речі. Тому що тут, ну, треба було там зробити кілька хрестиків, а вкладалася, наприклад, ціла пасма. Тому ось такі залишки. Так, ні, це сюди не треба вкладати. Це у мене залишки. Там ще у мене дійшла одна посилочка. І там у мене є барабан. Теж якось його душею. Сподіваюся, що до Нового року. І буде в мене тоді вже 4 іграшки. Так, далі. Я повернулася до цієї роботи. Сподіваюся, що ви її пам'ятаєте. Це мій Жанлін.
Ось так має виглядати робота. Називається «Біля маяка». І у мене вже тут більше половини готово. Я перейшла вишивати далі. Трошки зробила з ним перерву. Ну і вишивала я в оцій частині. Зараз покажу. Вишивала я оцю частину, тобто сам маяк і небо. Тобто, ну, тут дуже прості ділянки. Я вам зараз покажу навіть по схемі. Я запаперовую, вишиваю, закреслю. Оце рожеве, це все те, що я вишивала за оцей присіст, так би мовити. Подивіться, верхня частина неба. Подивіться, які тут просто суцільні зашивки. Якщо чесно, отакі зашивки я не люблю. Звичайно, що це швидко, це досить швидко вишиється, але мені ось такого плану навіть більше подобається, тому що тут ніби і зашивки великі, але при цьому воно плямками вишивається. От я казала і в Діменшенці моєму, теж є такий ефект, що ти вишиваєш ніби картину, написану маслом. Тут то само. Плямка, плямка. Теж велика зашивка, тобто ниточка береться, навіть там двічі може бути одна і та сама нитка. От, тобто раз взяв пасму, другий. От, але при цьому ти не шиєш отакими довгими рядами. Оце я не люблю. А тут ось такими плямками, як мазочками. І воно дуже гарно вимальовується. Тому я зараз взяла, зараз я працюю над цією роботою і думаю, що в найближчі там дні, коли, якщо буде час, то я ще повишиваю маяк. Dimensions так само, мій трошки просунувся. Я переставила п'яльця, як вам показувала. Я ще не повністю завершила цю сторону. Тобто у мене тут є пробіли і ще не всюди є бекстіч. Ну, але десь на такому етапі у мене зараз 40%. Ну, це взагалі краса красивенна. І по кольорах, і по тому, як це шиється. Так що ця робота мені от надзвичайно подобається. Я не знаю, сьогодні вже яке 11. До 15 числа буду знімати. Не впевнена, що я ще до Діменшенса повернуся. Можливо, сам маяк. Ну, я ж кажу, немає аж так багато часу. Може, би хотілося десь більше повишивати. Але навіть показати б вам, може, хотілося більше. Але ж я не бачу сенсу показувати на одній роботі там по 100 хрестиків просування. Тобто цікаво, звичайно, подивитися вже якийсь такий суттєвий результат. Якщо там я зашию цю там частину неба, ну то ви побачите дуже чітко різницю. А якщо я тільки отут наковиряю 200-300 хрестиків, ну то вам якби воно взагалі видно не буде і не буде сенсу показувати. Ну, що зробити? Я так вишиваю. Я не беру багато процесів, я не вишиваю кожного дня на новій роботі по 300 хрестиків, тому зазвичай у мене є великі фініші, у мене по ітогу, на кінець року завжди є великі роботи у фінішах, але, ну, звичайно, тоді на каналі трошки, можливо, не так цікаво дивитися. Ну, але я сподіваюся все одно, що вам цікаво. І подивимося, що там з маяком буде ще у нас кілька днів в цьому відео. Дівчат, подивіться, квітне гліцинія, але, слухайте, вона така вонюча. Вона дуже гарна. Звичайно, що це виглядає просто надзвичайно на фотографіях, на відео. Але вона дуже неприємно пахне. Ну, але краса. Так, дівчат, ну сьогодні вже 16-те. Треба завершувати це відео, щоб показати вам свій прогрес за 2 тижні. Відео буде коротке, як я вже подивилася, але, ну, прогрес суттєвий, як мені здається, хоч не так багато робот було. От останній раз ви бачили саме цей маяк, і я вам зараз показую, скільки у мене ще навишивалося. Центральна частина цієї роботи вже повністю готова. Тут було, я не знаю, скільки тисяч я тут нашила за ці останні дні, але, ну, так досить пристойно. І, як ви бачите, у мене вже готовий і сам маяк, і бекстіч, який на ньому був, і також тут трошки було бекстічу саме пташечки. Так же само рамочка, ну, це вона, бачите, вона видається кривенькою, тому що натяжка, але насправді все тут воно буде рівно, коли воно попресується, попереться, попресується. От, і залишилася мені рамка, тому я планую прям таки розпочати наступне відео саме з цього процесу і вже рухати його до завершення, тому що не бачу сенсу відкладати. Що ще хочу сказати? Ну, про великі ділянки зашивки я вже вам розказувала.
Оці хмари ще, якби, в принципі, вони не так нудно вишивалися. Мені навпаки подобається такими плямками. А от уже вгорі, там, де йдуть такі довгі-довгі смужки, ну там, звичайно, вже було трошки нудніше, тому що в одному ряді майже 100 хрестиків. Тому, уявіть собі, скільки це. Але так під відео, знаєте, під фільм, під YouTube, під слухання. Я там іноді слухаю якісь конференції. От, так що, в принципі, все це нормально пішло. І я навіть спочатку цю рамку вже доробила, щоб з'єднала верх і також ліву сторону, щоб уже потім не рахувати, а просто цими суцільними рядами дошивати. Зараз я відкривати не буду, збережемо трошки інтригу до наступного відео і подивимося вже цю роботу цілком. На цьому все. Я тут, знаєте, навіть просто під балконними дверима розмістилася, і то мені телефон пропонує вімкнути нічний режим, тому що у нас дощі. У нас, знаєте, у нас було плюс 27, а потім плюс 7. І от у нас на цьому тижні плюс 10, весь тиждень плюс 10 і дощі. Тому тут погода дуже перемінлива. Мені навіть в Україні там перепад десь в 10 градусів мені здавався якимось великим, а тут в 20 – це норм. Так що не знаю, чи можна до цього звикнути. Ну, але що маємо, то маємо. За все вдячні. І зустрінемося в наступному відео. Сподіваюся, що у всіх нас все буде добре. Всім па-па!